Ще одна, ще один важкий напрямок фронту після Бахмута, мабуть, одразу. Другий – це Авдіївка. Росіяни в певній мірі намагаються покращити там своє становище. Діпстейт пише, що на цьому відтинку тривають бої по лінії Новобахмутівка, Красногорівка, Кам'янка. Результат невідомий. Також екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий говорив про те, що намагаються з Авдіївки зробити Бахмут-2, і не лише загалом він. Як ви вважаєте, враховуючи, що Бахмут з Бахмутом один впоратися росіяни до кінця не можуть, то чи зможуть зробити Бахмут-2 і Авдіївки? Ну, теж кажу, вони навряд чи вони щось зможуть зробити взагалі в цій війні. Тому що в них не вистачає не лише там боєприпасів, у них розуму трошки не вистачає. От, але намагатись робити війну вони будуть. І ну, це ж все лягає в сценарій внутрішньої боротьби за владу в Кремлі. Там, от, Пригожин вас, дорогой цар, кинув туди під Бахмут, а це все ліве, говорить Шойгу, каже Шойгу, да? От, і треба наступати в іншому напрямку. А який напрямок? Ну, він має щось запропонувати. А пропонує не те, що треба, а те, що він можливий. Ну, чому Авдіївка? Ну, там є залізниця, там треба, може, якось під'їхати вище. Вони дивляться там, де їм зручніше буде воювати. І це не вкладається в ніяку стратегію цієї війни. Воно вкладається в тактику підкилимкових ігор у Кремлі. От вся тактика. Тому треба зараз Шойгу показати якісь успіхи. Де він може щось показати? Ну, давайте в Авдіївці повоюємо. Ну, ви воюйте в Авдіївці. Значить, далі вони будуть дивитись ще щось. Тому що вже зрозуміло всім, що війна без глузда сенсу нема. От. Але треба продовжувати робити вигляд, тримати голову. От вони зараз це роблять. От. Ну, під Авдіївкою теж отримають. Так само, як під Бахмутом. Потім вилізе Пригожин і скаже, от я ж говорив, що його не може воювати. От. А в цей час буде там із-під десь сидіти в бункері Стрілков і казати, що вони всі дурні, що вони всі не вміють воювати. От, врешті-решт, все це йде. А насправді це йде боротьба не за ресурси Бахмута, а йде боротьба за гігантські ресурси Російської Федерації. Хто з них буде царем? От. Ну, от те, що ми на сьогодні бачимо. І чим більше працюють Збройні Сили України, тим складніше тим персонажам якось виживати в політичному полі, так званому політичному полі Росії, якого, ну, власне, є тільки місце під дупою царя. От всі ці інтриги ми бачимо. Вони вилазять все це за рахунок життів, перш за все, російських солдат, яких там рибуть і кидають у цей фронт. Тому що, ну, реально, якихось результатів значимих вони зробити не можуть. Вони не можуть відновити ні кількість персоналу, обученого персоналу, навченого, ні кількість бронетехніки. Ну, що втратити, ну, що таке втратити 11 тисяч найсучаснішої бронетехніки? Все, що в них було, це і танки, і бронемашини. А крім бронетехніки, треба ж туди і засунути якийсь екіпаж, бо треба людей. А де вони візьмуть там 11 тисяч мехводів? Тобто вони будуть підгрібати тих, хто колись на тих Т-62 служили. Получається так, дідів засовувати в танки, будуть їхати діди в танках, з далекого сходу танки, які 60 років стояли на зберіганні. Чи робились там якісь регламенти чи ні, невідомо. Будуть якось їхати, будуть якось ламатися. Ну, тобто, от уявіть це весь цей треш, який нас очікує, те, що ми будемо зараз спостерігати. Старі діди в старих танках їдуть на старих потягах. От, для того, щоб загинути в землі Донбасу. Ну, на жаль, така логіка, сценарій. На жаль.